Сьогодні в Берегові чимало доріг, що потребують капітального ремонту. І якщо центральні автошляхи приведені до ладу, то деякі комунальні не витримують жодної критики. Тільки 25-30% міських доріг вкриті асфальтним та твердим покриттям. Люди звертаються до нас, чого іменно їхню вулицю ми не асфальтуємо сьогодні або завтра. Ми не можемо це зробити, поки не прокладемо або не відновимо всі комунікації, які знаходяться під землею. Тобто вода і каналізація. Викидувати гроші просто так нема смислу, щоб сьогодні зробити дорогу, а завтра знову її розривати для того, щоб постелити там відповідні комунікації. Перед тим, як відремонтувати дорожнє полотно, на вулицях в першу чергу прокладають чи замінюють комунікації, водопровідну мережу, каналізацію. Після кількох прикрих випадків міська рада налагодила співпрацю з комунальними підприємствами. Було так, що побудували дорогу, не питаючи, що які там мережі, в якому стані, і після того інколи приходилось ще гарячий асфальт розкопувати. Тому що після того, як пройшов каток труби, Не витримали навантаження і зразу був прорив. Як стверджує заступник міського голови, ремонтувати дорожнє покриття у мікрорайонах міста будуть вже наступного року. Ще цього року на цих об'єктах мають завершити свою роботу працівники водоканалу. У нас вулиця Рожошкерт на завершеному етапі. Там залишилось нам заасфальтувати 150 метрів. І вулиця Кініжі. Практично все готово, бордюри, все, навіть заасфальтовані асфальтним покриттям тротуар. Невдовзі завершать роботи на вулиці Толстого, проводять комунікації і на вулиці Сентфілд. Загалом за 11 місяців працівники водоканалу проклали близько 3 кілометрів водопроводу та каналізаційних мереж. Ведуться ще роботи по будівництву каналізаційної мережі по вулиці Сентфілд. Практично порівняно ці останні 2 роки. Близько 3 кілометрів водопроводу зроблено в місті і десь порядку 1,5 кілометра каналізаційних мереж. Тож вже наступного року мінімум 5 комунальних вулиць у місті обіцяють відремонтувати.